П'ятниця, 7 травня, підсумуємо головні події цього дня. У студії працює Карина Нестер, на жестову мову перекладає Ольга Рибак. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Навчальний рік продовжено. Хмельницькі школярі підуть на літні канікули не раніше 11 червня. Ветеранам – шана і вітання. У Хмельницькому згадали полеглих у Другій світовій і подякували учасникам бойових дій. Квітуча алея. У парку імені Михайла Чекмана висадять понад 10 тисяч квітів. Хмельницький став одним із 7 міст-переможців у конкурсі від USAID «Проєкт енергетичної безпеки». У його рамках вже цього року стартуватиме розробка модернізованої схеми теплопостачання для міста. Також експерти визначать пріоритетні енергоефективні кроки. Розробка схеми теплопостачання для одного підприємства орієнтовно це десь коштуватиме, до, якщо б ми самі це робили, до 2 мільйонів гривень. Тобто це для нас велика допомога в плані розробки цієї схеми. Ну, крім того, крім самої схеми, також проект передбачає розробку вже конкретних інвестиційних проєктів з розрахунками ефективності реалізації цих проєктів. Тому це фактично така експертна підтримка, яку ми вже отримуємо від USAID протягом тривалого часу, тому що ми вже беремо участь у програмах USAID фактично з 2015 року. Вже в цьому році почнуться активні роботи експертів щодо розробки схеми теплопостачання. Тобто, фактично, я думаю, що в цьому році ми його завершимо реалізацію. На Зарічанській другий день триває ремонт колектора. Усього планують замінити 120 метрів погонних труб. Через ці роботи рух транспорту вулицею обмежений. Завтра, 8 травня, ремонт фінішує, кажуть в департаменті інфраструктури. Взимку у нас сталися два обвали на вулиці Зарічанській. Обвали каналізаційного колектора, який пролягає на глибині 2,5-3 метра діаметром 1000 міліметрів. Він старий, йому 55 років. І, власне, бетон вже почав руйнуватися і почав провалюватися. Замінимо 120 метрів погонних колектора. Вчора труби вже встановили і на сьогоднішній день готуються до робіт із зворотньої засипки. Ну і, власне, вже на суботу на цій ділянці буде запущений транспорт. Термін служби нових труб – близько 100 років. Навчальний рік у школах Хмельницького продовжать на 2 тижні. Усе через дистанційні уроки. Адже за законом навчання має тривати не менше 175 днів. Коли пролунає останній дзвоник у школах і як відзначатимуть випускні, розповість Ірина Аріон. Випускник Хмельницької школи номер 1 Остап мріє про кар'єру айтішника. Попереду ЗНО і вступні іспити, а от святкуванням випускного не надто переймається. Зараз пробну з математики я на 180 написав, а з англійської на 198. Збираюсь поступати або в Львівську політехніку, або в Київську політехніку, можливо, і в католицьку. Я готуюсь більше до екзаменів, а з одягу ми будемо, напевно, в джинсах чорних і в рубашках білих, все по-класичному. Ставимо, як і всі класи, вальс. Більше особи підготовки немає, пісню будемо співати. Традиційно випускний вальс 11-класники закладу танцюють просто неба. Готують його школярі і цього року. Заклад закінчують майже 60 хлопців та дівчат. Коли пролунає останній дзвоник, ще має вирішити педагогічна рада школи. Водночас у департаменті освіти та науки наголошують, навчальний рік має тривати не менше 175 днів. У зв'язку із цим рекомендують школам громади завершити процес 11 червня. Для перших четвертих класів оцей період з 31 травня по 11 червня, оскільки вони очно навчалися весь квітень, організувати навчальний процес за допомогою екскурсій, навчально-пізнавальної практики та інших форм роботи. Для учнів 5-10 класів, які весь квітень навчалися дистанційно, власне, буде ще місяць для того, щоб у класно-урочній системі навчання закріпити ті знання, які були дані під час дистанційного навчання.
Одинадцятикласники з 15 травня продовжать інтенсивні консультації та підготовку до ЗНО. Перше тестування відбудеться 21 травня. Торік випускні у хмельницьких школах відбувалися онлайн. Цього року, сподіваються школярі та їхні батьки, святкувати можна буде на відкритому просторі. Однак усе залежатиме від епідемситуації в області. Якщо ми будемо знаходитися у жовтій чи помаранчевій карантинній зонах, ми будемо рекомендувати проводити їх на свіжому повітрі для випускних класів. Власне, якщо буде якась інша епідеміологічна ситуація, то будемо рекомендувати все-таки провести останній дзвоник онлайн, як минулого року, власне, досвід у нас уже є. Останні дзвоники пролунають для випускників 11 червня. Цього року завершують навчання у школах міста майже 3 тисячі учнів 9 класів. Готуються до випуску і близько 2 тисяч 11-класників. Ірина Аріон, Володимир Паламар, новини міста. Завтра в Україні відзначають День пам'яті та примирення. 8 травня згадують полеглих у Другій світовій війні і віддають шану ветеранам, які перемогли нацизм. У Хмельницькому покладання квітів відбудеться на військовому кладовищі в суботу о 10-й годині. Сьогодні ж учасників Другої світової та дітей війни запросили у мистецький центр «Ветеран», вручили грамоти і подарунки та підготували для них концертну програму. У культурно-мистецькому центрі «Ветеран» сьогодні людно і багато квітів. Напередодні відзначення Дня пам'яті та примирення і 76-ї річниці перемоги над нацизмом тут зібрали активістів місцевих ветеранських організацій, дітей війни, запросили і учасників Другої світової. У Хмельницькому їх стає менше з кожним роком. В організації, включає діти війни, теж пережили. У нас стоїть на учеті 25,5 тисяч чоловік. Це люди, які постійно нуждаються в якійсь або допомозі, або в опіці, або ще в чому. Конкретно учасників бойових дій залишилось 14 чоловік. К сожалению, уходять люди. Більшість ветеранів Другої світової давно розміняли 9-й десяток. Нині на захід не прийшов жоден із них, щоб не ризикувати здоров'ям у часи пандемії. Грамоти, подарунки та слова шани і подяки їм передадуть соціальні працівники. Це будуть продуктові набори, це будуть теплі слова, це будуть вітання. Нікого із них в ці дні забуто не буде. Фактично їх настільки мало, що ми їх знаємо в обличчя, ми знаємо їх по іменах. Їм потрібна увага, їм потрібна якась участь у їхній долі, потрібна допомога і підтримка. Тому що це люди вже глибоко похилого віку, з цілим букетом хвороб. Тому піклування, турбота про них – це те, що міська влада, зокрема, і повинна їм забезпечити, бо вони заслужили. Відзнаки вручають і активістам ветеранських організацій. Саме вони дбають про те, аби і учасників бойових дій, і тих, хто пережив пекло війни, не забули. Для гостей у культурно-мистецькому центрі традиційно підготували концертну програму та гостинці. Завтра усі охочі хмельничани мають змогу вшанувати полеглих у Другій світовій. Покладання квітів відбудеться на військовому кладовищі о 10-й годині. Вікторія Паламар, Валерій Телиховський. Новини міста. У поминальну неділю до кладовищ пустять додатковий транспорт. Спецавтобуси курсуватимуть за двома маршрутами – від зупинки вулиця Довженка до кладовища у мікрорайоні Ракове та від зупинки завод «Катіон» до кладовища «Шаровечка». Скористатися рейсами можна буде з 9 до 14. 11 тисяч саджанців квітів доставили у парк імені Чекмана. Це, зокрема, бегонія, петунія, агератум та чорнобривці. Їх висаджуватимуть упродовж 3 днів на центральній алеї, що веде до фонтану. Другу партію квітів, яка надійде вже наступного тижня, використають для вертикального озеленення парку. Зараз висаджуємо саме бегонію рожеву на цьому рокарії. Далі наступна клумба буде висаджуватися, там буде петунія і чорнобривець. Садилася ця сама квітка бегонія, але вона була червона і біла, а цього року вирішили посадити рожеву. Вона тут в такому ансамблі, однакова квітка, воно дуже вписується. Полив, підживлення, прищіпування ще так деяку там зверху, ну і практично все, так вона все літо цвіте. Поезія різних років, проза та переклади. У Центральній бібліотеці міста презентували збірку творів Володимира Дмитрика «Слова». Сила, логос, образ, воля, автор.
Книжка побачила світ вже після смерті письменника, видана у межах програми підтримки книговидання місцевих авторів та популяризації української книги у Хмельницькому «Читай українською». Тему продовжує моя колега Ольга Нісміянова. Сила, логос, образ, воля, автор. З перших літер цих слів складається назва книжки хмельницького поета, прозаїка та журналіста Володимира Дмитрика «Слова». Видання побачило світ після смерті письменника. Онлайн-презентацію книжки, що відбулася у головній бібліотеці міста, приурочили третій річниці, відколи Володимир Андрійович відійшов у засвіти. Чому саме така назва і чому саме такий підхід? Володимир Дмитрик дуже кохався в слові. Він грався ним, він досліджував його, він дуже любив такі слова, які можна міняти наголос, які читаються українською, російською. І останній його твір, останній його вірш був «Слова». Книга видана у межах програми підтримки книговидання місцевих авторів «Читай українською». Позаторік членами її координаційної ради було започатковано серію посмертних видань письменників-містян. Минулого року презентували книжку Миколи Кульбовського з подільського корення. Цьогоріч – «Слова» Володимира Дмитрика. Ця книга – зібрані всі його речі, які видавалися окремими книгами. І останні вірші. Колеги-письменники згадують Володимира Дмитрика як щиру, сильну та цікаву особистість. Це була людина потужної вдачі, любив жартувати та гарно співав. Михайло Цимбалюк з Володимиром Андрійовичем пліч-опліч працював у міській літературній спілці «Поділля». Каже, на його думку, тому більше вдавалася поезія. Поезія – це більш емоційна царина нашої мови, а він належав до інтелігенції, яка мало коли шанувалася. Слово в нього було не зброєю і навіть не захистом, а вираженням того болю за долю нашої інтелігенції. По кілька примірників з накладу передали в усі бібліотеки громади, а на сайті централізованої міської бібліотечної системи розмістять електронний варіант слів. Ольга Нісміянова, Валерій Телеховський, новини міста. У рамках форуму «Книжкова весна» на Хмельниччині назвали кращі книги області за 2020 рік. Нагадаю, організатором форуму традиційно виступила наукова бібліотека краю. Кращі видання обирали за підсумками онлайн-голосування. Участь у ньому взяли майже 1000 респондентів. Книги визначали у трьох номінаціях. Кращим науковим виданням названо книжку «Слава героям» Бориса Володимирєва про звитяжців російсько-української війни. У номінації «Художня література» перемогла збірка прози та поезії «Голоси видіння» Анатолія Ненцінського. «Лікарські рослини Хмельниччини» Валентина Говоруна обрано у номінації «Довідкова література». До Дня матері спортивно-культурний центр «Плоскирів» організовує фотоконкурс. 9 та 10 травня хмельничанам пропонують опублікувати світлину з мамою у будь-якій із соцмереж. Обов'язково з хештегами «Плоскирів» та «Фото з мамою». Переможця визначить найближчого вівторка. До Дня матері наш центр вирішив провести такий фотоконкурс, метою якого є заполонити стрічку у соцмережах так позитивними фотографіями, які продемонструють, що материнство насправді воно дуже личить жінці, так, і воно робить її прекрасною. Тобто ми пропонуємо дітям, чоловікам, можливо, самим мамам викладати фотографії там, де вони разом з дітьми. Переможці будемо визначати по кількості лайків, так? Тобто переможе одне фото, один учасник, фотографія якого набере найбільшу кількість лайків, і отримає він сертифікат на безкоштовне відвідання нашого басейну, який теж працює при нашому спортивно-культурному центрі «Плоскирів». З Хмельницького на чемпіонат Європи обласний центр приймає першість України з вільної боротьби серед кадетів та кадеток 2004-2005 років народження. Змагальних днів передбачено три. Парад відкриття відбувся вчора ввечері. Змагання є відбірковими. Найкращі спортсмени, які посядуть перші місця, вони виборюють право представляти Україну на чемпіонаті Європи та світу. Тому команди представлені всіх областей України, де культивують боротьбу.
Хмельниччина представлена двома десятками спортсменів. Боротьба точиться у 10 вагових категоріях як серед кадетів, так і серед кадеток. Відбувається чемпіонат без глядачів. Натомість долучитися до перегляду охочі можуть в онлайн-режимі. Відеотрансляція здійснюється на сайті Асоціації спортивної боротьби України. Детальніше про спортивні баталії всеукраїнського масштабу та чи потраплять до когорти чемпіонів хмельницькі спортсмени, дізнаєтесь у вівторок в програмі «Спорт Дайджест». Попереду три вихідних, тож бажаємо вам гарно їх провести. Наступного тижня у цій студії для вас працюватиме Денис Напорщук, а я бажаю вам гарних вихідних і побачимось.